Вітаю, товариство. Сьогодні знімаю відео в таким цікавім антуражі. Природа, бачимо за спиною. На такому фоні хочу дещо показати. Знову ж таки, ми пірнемо таким екскурсом трошки в історію. Буквально випадково мені попалася одна штуковина. О, там в мене, бачимо, на задньому плані. Зараз я трошечки покажу ближче. Бачимо, там вулики обезбджолені знаходяться. Ось. Ну, давайте. Відео таке імпровізоване. Прямо знімаю на телефон. Давайте оглянемо, що мені попалося під руку, що мені попалося на очі і захотілося відзняти відео. Як то кажуть, зафіксувати в історії, бо річ дійсно цікава, як на мене. Ну, думаю, ви зможете написати свої думки, свої враження. Ну що ж, давайте я переключуся. Так, про що мова? Мова про отакий вішачок. Ну, бачимо, буквально все імпровізовано. Природа, пташки співають, дерева вже відцвіли. Ось, будемо надіятися на плоди якісь. Ну, коротше, дивіться, яка ситуація. Попалася мені на очі ось така вішалка. Це вішак, який стояв у шафі. Так, стоп, може з цієї сторони буде зручніше видно. Так. Вішак, який стояв у шафі, але ну, він якийсь час вже там собі просто десь лежав в сараї. От, почали там наводити порядок люди і от таку річ підмітили і вирішили підібрати. Тобто шафа, ну не знаю, яка там шафа насправді, хотілося б побачити, яка саме шафа тримала такий вішак в собі. От, в якому воно виконанні. Але як бачимо, майстер, який робив цю роботу, він ну, достатньо був кваліфікований. Про це свідчить ну, виріб, який до сих пір дожив. Це вішак, активне використання і так далі. Тобто, думаю, йому не менше 50 років. Ну, за такою попередньою інформацією. От. Подивіться, якість виконання. Це хвоя. Тут десь пробував шашель вже братися за роботу. Але все рівно вона живе. Що, ну, цвяхи, я підозрюю, от, допустимо, тут є цвях. Це вже хтось свіжіше. Тобто це просто, якби я розумію, прибивався цей вішак. Можливо, він вже використовувався десь в іншому місці, а не в шафі. Ну, як на мене, достатньо класна робота. Думаю, якби виконати таку роботу на сьогоднішній день, там, з якихось цікавіших матеріалів, ну, тобто з цікавішої породи, ну, ціни б не було. Але, як показує практика, ну, принаймні мені не зустрічалося, щоб хтось таке робив. Тепер подивіться, підгонка шипів, так, там повиривано, так, але це село. Тобто, ну, підозрюю, що це стояла шафа не в бідної людини за мірком села, а можливо і за загальними мірками. От бачимо, як майстер робив розмітку. От. Зараз, звичайно, поміряємо, чи є одинакова відстань. Отак для інтересу. Тут якийсь чопік, не знаю. Тут от воно крутиться, без всяких там додаткових якихось підшипників, без... А, ще тут, ззаді. Так, детальки губляться. Покладемо тут. Ззаді тут підгонка також, дивіться. Тихо, не фокусує. Зараз. Бачимо. Ці речі не менше 50 років. Ну, боюся сказати, що більше 50 років. Набагато більше, ну, на мою думку. Знаю, може будуть дивитися експерти.
якійсь столярній справі і зможуть трошечки більше дати якусь оцінку. Тут я бачу якась спроба розмітки. Ну, от ще пас. Тут за чопіком загнано. Ну, така колоритна річ. Дуже колоритна річ. Це є Самбірщина. Прикарпаття. От, можливо, хтось в тому розуміє. Ну, розуміється більше в тих всіх історичних моментах. Ну, щось більше зможе додати. Ну, бачимо, як воно. Тут воно загнано так, якби. Це просверлено. Не знаю, таке враження, що якесь. Ну, сверлилося, звичайно, то не електричною дрелькою. Ну, от я отак зверху відчистив щіточкою. Може, то якби відмити, цікавіше були б сліди. Але як бачимо, зроблений ці самі вішачки. От, воно тут якби. Вони достатньо одинакові. Робилося по шаблону, акуратно. І вони зроблені з чого? Вони зроблені. Що то за порода? Здається, це бук. Тихо. Здається, що це бук. Щось мені так здається. Ну, практично, дивіться, всі. Так, на цьому всі цілі. На цьому всі цілі. Тут поламані. Тут поламані. Значить, тут навіть якісь таке, якби квадратні, квадратне, ну, може, стамескою задобували. Ну, тут розкололося. Тому воно тут не прожилося. Тут пішла тріщинка, але живе. Тобто бачимо, що де розкололося, тих шипів, тих зубів, тих гачків вже немає. Ну, дуже цікава річ. Тут воно крутиться. Тобто бачимо. Ні підшипників, ні нічого, нормально функціонує. Функціонують всі речі, так. Да. Тут. Я думаю, що то можна прямо навіть, скажімо так, відреставрувати, відчистити, відремонтувати. І вона ще прослужить не один десяток років. От, тут не знаю, що то таке. Ну, цвях. Ну, от. То про для любителів цвяхів і чорних шурупів. Є така секта. Секта імені цвяхів чорних шурупів, ну так умовно назвемо. От, ну, які думають, що чорний шуруп і цвях він надійний. Ні, це не надійний, надійні от такі з'єднання, надійні от такі. Тут бачимо підгонка. Ну, шикарно, достатньо шикарно, як на той час, мені здається, дуже добре зроблено. По шаблончику акуратно. От. Так, давайте. І маю на ключах рулетку. Ну, як справжній майстер. Так, бачимо тут 20,5. 20,5. 20,1 майже, так? Ну, таке похибка там 2-3 мм. Думаю, для такої речі не є чимось суттєвим. От. Ну, давайте так ще, можливо, раз вже витягнув рулетку. Так, тущини, скажімо. Ну, це хвоя. Це не є ні тверда якась порода. Я вибачаюся завчасно за таке, бо з одної руки знімаю, другою міряю. Тут у нас 50 мм. Тут 24 мм. Діаметр десь 17, напевно. Та тут 30 в плюсі. Знаю, там якийсь, напевно, конструктивний був момент, що так прийшлося зарізати майстру. Ну, звичайний шип. Так, що ж ще сказати? Ага, сам габарит. Давайте. По габаритах цей у нас 210.
О, так. Тут є метр. Ну, метр 15, десь метр 13. Так, що ще? А, давайте вильот оцей. Так, вильот. 33-32. Звідси сюди. Ця штуковина 40. Ця штуковина, ну там майже 50. Ну, друзі, от такі, такі речі робили місцеві майстри, чи можливо не місцеві. Ось, бачимо, відламалося. І які живуть вік. Вважаю, це корисна річ, розібрати, ну, мається на увазі розібратися в цій конструкції. І, я думаю, можна спокійно використати такі прийоми в сучасному інтер'єрі, чому б ні. Тобто в сучасних меблях. Тим більше є зараз на то такі, ну, є цікавість, наскільки я бачу. Ну, в принципі, якби все, що хотів сказати, розказати. Ну, ну, ще скажу так два слова. Вішак все-таки він буде жити далі. Я попробую цьому посприяти. Ось. Але отак на замітку візьмемо собі таку конструкцію і розуміємо, що вона жива. А, я ще хотів звернути увагу, що, ну, як воно тут, воно рухається. Тобто, чуть-чуть віддвину. Треба буде поставити наклей це все. Зараз така дощова погода, вона тут під накриттям, але на вулиці. Бачимо, як тут зроблено. Тобто майстер, не знаю, на той момент, скільки це коштувала ця робота. Тихо, не фокусує. Ну, але майстер старався, бачимо, догодити замовнику. Так що, друзі, от такий відосик получився на природі, під звуки природи, під звуки життя, скажімо так. Імпровізований, але, ну, на мій погляд, достатньо таке інформативне. Якщо є комусь щось додати, пишіть. Може, якісь виникнуть думки. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все, друзі, будемо здоровенькі, будемо щасливенькі. Всього найкращого.